Був безжальним убивцею, а став рятівником. Без сумніву, приголомшливий поворот у справі наймолодшого довічника України – павлоградського школяра Різника Валентина Земцова. Єдина дивом вціліла жертва Вікторія Кригіна. Кардинально змінила свою версію. У 2018-му п'яний 11-класник вночі вдерся до її будинку та вирізав цілу родину. Від численних ножових поранень загинув 4-річний син Вікторії та її чоловік. За подвійне, вкрай жорстоке вбивство школяра засудили до найвищої міри покарання. І ось 3 роки по тому та сама жінка, яка бажала смерті своєму кривдникові, тепер називає Земцова захисником. Кого ж сьогодні вона звинувачує у загибелі своїх рідних? У таке просто неможливо повірити. Щойно бачить камеру, вона ховає очі. Я не хочу нічого говорити. Вікторія Кригіна єдина вціліла після надзвичайно кривавої різанини, яку влаштував павлоградський школяр Валентин Земцов. В апеляційному суді він оскаржує своє довічне ув'язнення. А вона прийшла, аби взяти свої слова назад. Можливо, вас змусили підписати? Чи що сталося? Чи ви раптом згадали нові обставини? Тому що поможете чим-то чи що? Поможете чим-то чи що? 3 роки тому ця жахлива розправа шокувала всю країну. Березневої ночі 2018-го п'яний 11-класник вдирається до сусідського будинку. Дістає ніж і починає різати сонну родину. З десяток поранень експерти нарахують лише на тілі 4-річного хлопчика. Він та 30-річний батько не виживуть. Матір на 8-му місяці вагітності врятується тільки тому, що втратить свідомість. А юний маніяк вирішить, що вбив її. Разбивает стекло, как горилла прыгает в это окно, бьет меня на ногу. Я говорю, вот так вот закрыла, чтобы он живот. Я его просила, вроде бы я живот, но вроде бы не то, а ребенка. Я ненавижу их, не сижу, все. И так вот за 2 минуты мне вот так вот крест поставили на всем житті. Тоді вона одразу назве ім'я вбивці – Валентин Земцов, її 18-річний сусід. Його затримають тієї ж ночі у лікарні. Туди юний різник прийде сам, бо поріжеться під час нападу. Мотив його розправи стане головною загадкою. Син місцевого підприємця і, увага, судді, живе у маєтку навпроти своїх жертв і жодних конфліктів із ними немає. Чому ж вночі кидається потрошити безневинну родину? Не каже. Але психіатри визнають його повністю осудним. Я відмовляюсь говорити. Это вы сделали или нет? Нет. Нет? А кто? Історії відомих маніяків-убивць та сатанинська символіка. Саме такий вигляд мала сторінка школяра у соцмережах. Невмотивовану агресію хлопця сусіди помічали ще з маличку. Він ріс такий, в нього все було в такому, він в такому жив. Там і фільми такі дивився, іграшки там такі були, там стріляють в ножі. Нічого хорошого. Я вчитель, я ходила до них додому, готувала його до школи. Добра не було. Я тоді ще помітила, що там, знаєте, все жорстоко. У Дніпрі, а не в Павлограді, гучну справу розглядатимуть не випадково. Місцеві служителі Феміди візьмуть самовідвід, адже мачуха Різника виявиться екс-головою Павлоградського суду. На всі питання журналістів відповідатиме однаково. Покой мене, ставте, будь ласка. Оставьте мене в покої. Просто відійдіть від мене. Аби у спокої лишили і сина, батьки Земцова роблять усе, що в їхніх силах. А це, повірте, немало. Вікторії Кригіні, яка в тій кривавій бані втратила чоловіка і маленького сина, виплатять компенсацію. Вона візьме гроші, народить дитину, переїде і раптом пробачить вбивцю. Ба більше, проситиме не карати суворо. Утім, суд першої інстанції не розчулиться і зробить школяра-різника наймолодшим довічно засудженим в Україні. Обвинувачений Земцов в грізах 18 років, тобто повноліття, був і є осудною особою, розумів суспільно небезпечні наслідки своїх дій у вигляді протиправного заподіяння смерті іншої людини та бажав їх настання. І ось за 3 роки від дня жахливого вбивства хід конем від захисників Земцова. Не лише вони, а й та, хто вижила, оскаржують довічний вирок. Жінка кардинально змінює свою версію. Сенсаційну зміну свідчень жертви наймолодшого довічника України нині оголошують за зачиненими дверима. Відкрите судове засідання. Для журналістів суддя зненацька закрив.
Камери не пускають до зали суду через карантин, але й безпідставно вимикають трансляцію відкритого засідання. Щойно про це суддю просять адвокати Земцова. Учасники судового провадження категорично заперечують проти участі і засобів масової інформації. Суд допускає засоби масової інформації на оголошення конечного результату. Не безжальний різник, а захисник. Так зараз Кригіна називає Земцова. Її шокуючу нову версію тієї жахливої ночі переповідає прокурор. Справжнім вбивцею маленького сина жінка тепер називає свого загиблого чоловіка. Потерпіла заявила про те, що на ґрунті сварки з чоловіком останній схопився за ніж, почав наносити їй тілесні ушкодження, після чого вбив дитину, а обвинувачений, почувши якісь крики в будинку, заліз до них і, намагаючись захистити нібито потерпілу, відібрав ніж у її чоловіка і вбив його. Чому вона змінила своє свідчення в обґрунтуванні апеляційної скарги, мені не відомо. Коли ж саме брехала у суді? Тоді чи зараз? І чому раптом змінила свідчення? Вікторія не зізнається. Це правда, що це ваш муж убив дитину? Ні. Ні? Останньо. А коли ви казали правду? Спочатку чи зараз? За неправдиві свідчення прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. А от в яку з версій повірить суд, стане відомо вже за 2 тижні. Тоді Земцов почує останнє слово. А судді вирішать, залишити різника за ґратами довічно чи відправити справу на новий розгляд, де безжальний різник раптом може перетворитися на героїчного захисника. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.